Приветствую вас, уважаемые зрители канала People Life. Благодарю вас за то, что вы с нами. Подписывайтесь на наш канал, задавайте вопросы, есть возможность получить ответ. У нас есть и стримы, прямые эфиры, разнообразнейшие мастера. В общем, подписывайтесь, вам понравится. Подпишитесь тестово, если что-то будет не так, всегда можно отписаться. Все должно быть добровольно. Сейчас у нас классный эфир на нашем канале. Рад приветствовать Людмилу Хоматовскую. Людмила, здравствуйте. Здравствуйте. Приветствую. Искренне рад вас видеть. Я, наши зрители, ваши карты Таро, мои вопросы, как у школьника. Я их подготовил, перечитав все новостные ленты. Первое – это НАТО. Я уже устал от этого, от этой манипуляции. Одни говорят, Украину возьмут в НАТО, другие говорят, что если возьмут, то начнется Третья мировая война. Зеленский поехал и говорит, что нужна дорога в НАТО, Украина хочет получить четкое приглашение в ближайшее время. Как в ближайшее время с этим вопросом решиться? Для Зеленского в первую очередь, как посла Украины, дадут ему то, что он хочет? Ну, Зеленский точно получит какой-то радужный прием, при этом получит какую-то поддержку и даже силу. Вот, то есть я так могу утверждать, что по большому счету да, это будет. А на вопрос, будем ли мы в НАТО, я все-таки думаю, что мы будем в НАТО. Просто единственное, что не сейчас. Почему не сейчас? Потому что это как для начала что-то должно завершиться, для того, чтобы это случилось. И здесь очень много о юридической точке, о юриспруденции, то есть и законы какие-то должны быть приняты, и, ну, то есть много-много еще у нас работы до того, как будет НАТО. Хочу сразу третий вопрос задать. Может ли стать причиной Третьей мировой войны вот это вступление Украины в НАТО? Мы вступаем туда, начинаем сражаться с Россией. Боже, не дай Боже. Я все-таки не думаю, что это будет причиной. Почему? Потому что условия какие-то такие будут, чтобы все сначала завершилось, а потом мы были в НАТО. Поэтому условия НАТО будут к нам довольно неоднозначные. И нужно для начала завершить, чтобы туда попасть. Это будут обыгрывать, эту историю будут защищать. Не надо думать, что в НАТО сидят люди, которые этого не понимают, и сделают все, чтобы не было вот то, что НАТО становится частью Украины или Украина частью НАТО, и тогда начинается война. Вот какие-то там идут прям разговоры, переговоры, и вот эти юридические вопросы, которые я сказала, что должны быть закрыты, я думаю, не об этом. Хорошо. Не дай Боже нам ще більшого хаосу. Так, чи готують рашисти обстріли України до перших серйозних похолодань? Ну, тут зразу, да, вони нам так і показують, що зараз ми навіть побачимо, що якісь такі енергоструктури можуть стояти на якій паузі. Чому? Тому що важливо, що якось було холодніше. І вони якби готують, накоплюють, і тоді таки да. Серйозні холода. Тому що всі зразу дивляться прогноз погоди, температура падає, і кожен сигнал повітряної тривоги відрізняється трошки від попереднього, коли було тепліше. Так, Росія перекинула на Курський напрямок близько 50 тисяч військових. Про це каже наше військове командування. А від мене одразу питання. Якщо Росія перекинула таку велику кількість військових на Курську область, це полегшило на інших напрямках українським військовим роботу, ситуацію? На жаль, ні, тому що тих, які, знаєте, ну, так як нам дають, як дають, так і кажу, да, умовно, це зовсім молоді, можливо, навіть діти, і десь перекидаються якісь свіжі сили або сили, які йдуть з ротації. Так що я не думаю, що полегшало. Тут моя відповідь ні.
Дякую за таку відповідь. Ще новина. Українські війська вийшли з Вугледару на турецькому напрямку, тривають бої, однак значного просування там не зафіксовано. Росії не вдалося захопити Часів Яр і Покровськ, при тому, що в Покровську зупинилися банки, як військові навіть пишуть, що не продають шаурму, що було завжди, продавали шаурму, як перекус для тих військових, які там. І Часів Яр, Покровськ залишаються під контролем України. Яка ситуація прогнозується з прогнозом на зараз, це вже стала ситуація, так воно буде? Чи будуть тиснути? Ні, я не думаю, що там буде. Це зараз щось тимчасове, але рух іще буде збережено. Я думаю, що рух буде. І крім того, рух по двійці пентаклів будуть змінювати напрямки. Не знаю там саму географію, але змінювання напрямків часто показують, що можуть йти не на саме, наприклад, Покровськ, а десь в якусь сторону, потім куди змінювати. Тут саме оцей такий якийсь рух по траєкторії весь час змінюють, весь час викручуючи. Так що можуть не піти на Покровськ, а можуть десь поряд піти. Для того, щоб якось обійти, не знаю, що така подібність. Розумію, дякую. Зчитуємо вже по своїм відчуттям. Так, кровна місць Кадирова, російські еліти, як пауки в банки. Рамзан Кадиров пригрозив кровною помстою сенатору від Дагестану. Причина помсти – нібито замовлене вбивство Кадирова. Там починається жесть, слава Богу, аплодіруємо. Два питання. Чи дійсно це правдива причина, що на Кадирова хотіли замахнутися і зробити вбивство? І друге, чи буде ця ситуація розвиватися? Ну, вона буде розвиватися, але вона чуть-чуть пізніше. Зараз, чи це правда? Да? Я думаю, що це не дуже правда. Це, знаєте, якась така кровна війна за гроші. Так що це якийсь переділ ринків, знову якась там, ну все, що завжди робить мафія, щось подібне. Ну, на жаль, нічого кращого вам сказати не можу. Ця ситуація як накопичується, і вони дійсно там будуть зараз ділити ринки для початку, але ділячи ринки, там починає зріти. От я саме... Головна історія, що зріти, накопичуватись невдоволення людське, хтось буде страждати не повинно. І оце призведе до того, що потім буде. Так що все це така прелюдія. Прелюдія до битви павуків в банці. Так. Клас. Дякую. Так, ще два питання. В Росії померла полонена журналістка Рощина. Вона була погоджена на обмін з російської сторони, батько журналістки отримав сповіщення від російської сторони, але поки невідома причина. Як бачите ваші карти? Що стало причиною такої раптової смерті української журналістки в російському полоні? Я, на жаль, не можу сказати, що це щось там, наприклад, серце стало чи ні. Нам показують, що це вбивство. Не здивуюся, що там було якесь навіть насилля. Так що це не смерть по своїй волі. Угу. Оце от я хотів почути як підтвердження. Тим паче, це російська журналістка. Вона могла дізнатися щось, що могло нанести шкоду, м'яко кажучи. Противник. Так, вона знала якусь інформацію, і там навіть дуже цікаво, що інформація про військових, що в принципі зв'язана з якимось збагаченням військових. Але це не зброя, це збагачення через людей, через використання якимось чином людей. Не здивуюсь, якщо людей продавали. От саме якась отака історія. Угу. Щось мала важливу інформацію. Зеленський поїхав до Папи Римського. Чи отримає він ці після цього візиту те, за чим поїхав туди? Ну, по Папі Римського, то знаєте, якась хороша історія, що там точно почалася співпраця.
Звідти він отримує підтримку, яку ми побачимо згодом. І саме він реалізує те, що хоче від Папи Римського. Якась така, і при тому швидка реалізація. Не знаю, чи він там поїхав, але дуже швидка підтримка і швидка реалізація. Ми це дуже швидко побачимо. Дуже багато тут таких супершвидких арканів. Так що я думаю, що це хороша поїздка. Хороша поїздка. Чи може після цієї поїздки відбутися у цьому місяці обмін військовополоненими? Ну, тут зразу імператриця, дев'ятка пентаклів і трійка пентаклів. Буде обов'язково обмін. І не можу сказати, що у нас, в принципі, тут акцентуація йде на трійках. Може навіть бути декілька обмінів. Хочеться сказати, що три, так? Але ми ж розуміємо, що там не так багато часу залишилося. Може це, в принципі, про якихось три обміна за якийсь період іде мова. Але по дев'ятці пентаклів це будуть якісь великі обміни, якісь дорогі обміни. Так що я чекаю в тому напрямку дуже хороших новин. Чудово, дякую вам. Дякую, Людмила, дякую за розклад, особливо порадувала остання новина. Це буквально сьогодні під одним із відео написала пані. Мене дуже гріють ці питання, коли щиро, з терпінням, спокійно питають, а в цьому місяці можливий обмін військовополоненими? І ось ця поїздка до Папи Римського, який точно зав'язаний між російською стороною і українською, сигналізує про хороше. Радий був вас бачити, дякую, що були з нами. Дякую вам. З нами на зв'язку була Людмила Хомутовська. Підписуйтесь на всі соцмережі, ми залишимо корисні посилання під цим відео. Залиште коментар, залиште питання в коментарях. Потурбуйтесь про себе на цих вихідних, не мерзніть. Потурбуйтесь про те, щоб мати якісь газові пальнички. Світло будуть виключати, готуємося до непростої зими, але вона не буде складнішою, ніж попередня. Все буде добре, наближаємось до перемоги. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!